Бувають сьогодні депутати Київради фактично паралізували роботу цього державного виборчого органу і розкололи його роботу навпіл. Депутатська більшість на чолі з Володимиром Бондаренком застосовує жорсткий пресинг щодо меншості очолюваної Леонідом Косаківським. Об'єднання «Трудова Україна» звинуватила президента і Верховну Раду України у неспроможності розв'язати конфлікт у Київраді. «Трудова Україна» звернулася до парламенту з проханням терміново розглянути та прийняти закон України про столицю. На думку об'єднання, обговорення цього закону необхідно проводити за участі депутатів Київради. Стисла історія конфлікту. Під час хвороби Леоніда Косаківського на посаду виконуючого обов'язки його заступника було призначено Володимира Бондаренка. Згодом заступник вирішив заочно потіснити свого шефа, і депутатська більшість позбавила пана Косаківського посади голови Київради, на додаток до його відставки з посади голови міськдержадміністрації. Але одна голова, як відомо, двічі з пліч не падає. Тож у пік опонентам Леонід Косаківський скликав у вівторок депутатів на сесійне засідання. Ці зібрання покликані продемонструвати якісь політичні амбіції. То, о чому зараз говорив Бондаренко, це грязна лож, тому що їх кілька чоловік збиралися на бланки Київської міської ради народних депутатів заяви від прес-служби Київради, о тому, що, в общем, виразили це недовір'я. Не зібравши кворуму, засідання перетворилось на збори, багаті на заяви та прокламації. Політичні протистояння в самій Київраді, а також шантаж та натиск з боку міської державної адміністрації дозволили частині депутатів, переважно представникам прорухівських об'єднань, піти на антиконституційну змову з виконавчою владою міста. До речі, виконавча влада в особі Олександра Омельченка збори також проігнорувала, що свідчить про їм... Депутати Київської міськради звинувачують главу адміністрації президента України в антиконституційних діях. Столична преса надрукувала коментарі до заяви громадянського комітету на захист місцевого самоврядування, у якій оприлюднила факти зловживань владою з боку Дмитра Табачника. Зокрема, видання директиви на адресу міністра закордонних справ з проханням перешкодити самостійним міжнародним контактам Київради. Високі державні особи з адміністрації президента України, на жаль, на превеликий жаль, втручаються в компетенцію місцевого самоврядування Київської міської ради народних депутатів. Справа в тому, що голова Київради Косаківський у відповідності з законом уповноважений представляти Київську міську раду народних депутатів у міжнародних зв'язках. Втім, звинувачення на адресу глави президентської адміністрації лунають і з боку Верховної Ради. Комісія з питань боротьби з організованою злочинністю звинувачує його у незаконному отриманні трьохкімнатної квартири на вулиці Ярославів Вал. Загальна площа цієї квартири 55 квадратних метрів, тому мене дивує, що наші законодавці і комісія, замість того, щоб займатися серйозними справами, дати відповідь на ті запитання, які хоче почути народ, їх виборці, займаються справою, яка є абсолютно законною і не викликає сумнівів у жодного з юристів. Торкалися цього питання, і ми б дуже хотіли, щоб дуже швидко була встановлена істина щодо цих публікацій, тому що залишати її, зробити вигляд, що цих публікацій не було, це було б також нерозумно. Це моя особиста позиція. Мені здається, що так само зрозумів і президент. Верховна Рада хоче створити комісію, хай буде створена ця комісія, треба дуже швидко залагодити, розібратися.